Добрий день, ми з Дніпра. І з вами знову Ростин влади. І поговоримо ми сьогодні про благодійні фонди та волонтерство, але з доповненням в назві по-Дніпровськи. Про здатність українців самоорганізовуватись і волонтерити ходять легенди по всьому світу. Ну і також легендарна вже стала здатність Дніпровської мерії використовувати цю властивість у своїх суто корисливих інтересах. Давайте розберемося разом, як це відбувається. Взагалі інформація як така це дуже цікава річ. Так би мовити, ну якою, до речі, дуже успішно користуються різноманітні диктатори, як, наприклад, зараз у Рашці та інші негативні персонажі. Для чого це я? А для того, щоб легко маніпулювати великими масами людей, потрібна схема. Схема дуже проста: Крок перший: заява більш-менш відомої персони. Крок другий: максимальне розповсюдження в різноманітних змі та соцмережах. І все. Меседж сприймається суспільством як власна думка. І як факт, що вже відбувся. Тому для тих, хто розуміється, ці інформаційні процеси дуже легко відстежити, але ж відстежити і зацікавлених в них осіб. Сьогодні можемо показати на прикладах нашого міста, як це проводиться. Отже, дивимось, які меседжі йдуть від очільника Дніпра. Заходимо в пошукову сторінку, стрічку забиваємо. Скрін укрнет. Далі у Google. Те ж саме. Що бачимо в заголовках тільки за останню добу. Давайте разом розставимо пріоритети нашої мерії за кількістю публікацій. Так, Філатов перше. Дніпро передав ЗСУ вже майже 600 автівок, вантажівок, легковиків. Далі ще 12 таких публікацій. Друге, Борис Філатов. навіть в умовах війни мерія робить усе, аби підтримувати транспорту галузь Дніпра та її працівників. 8 публікацій про працівників пізніше. У ЗМІ третя тема розповсюджують фейки щодо функціонування штабу оборони Дніпра, Дніпро ТВ та ще чотири схожих публікації. І четверта тема Її не злякали. Ані ракетні обстріли, ані застереження розвідки. Це Борис Філатов про візит Бонні Керрол, також на Дніпро ТВ та ще в чотирьох пунктах програми. Ну, якщо вникнути в ці питання і в суть питань, як полюбляє, говорити один лондонський візіонер, то їх всього три. Перше волонтерство, друге робота примарного штабу оборони Дніпра, який не штаб зовсім, ми вже про це казали неодноразово. І третє це такі собі шановні, шановні гості та відношення з пересічними працівниками міста, пойдемо далі. От і розберемо це по черзі. Разом і зрозуміємо, в чому ж головна зацікавленість мера. Але спочатку нагадаю, головний принцип, за яким під час воєнного стану повинні працювати органи місцевого самоврядування згідно з українським законодавством, вони зобов'язані підтримувати робочий стан інфраструктури міста, а це житловий фонд, дороги, вода та електропостачання, опалення. Та опікуватись безпекою мешканців. А це бомбосховища, продукти, питна вода, виключно комунальні питання. Якщо з'являються залишки грошей, місто може напряму направити їх на єдиний розрахунковий центр ЗСУ. Це чітко і коротко прописано в законі. Ми про це також неодноразово казали та приводили скрини цих законодавчих актів. Тобто не будемо повторюватись, але повернемось до тем, тем нашої мерії до волонтерства. Ось вчора на сторінці ФБ Філатов знову написав: Давайте вчитаємось. Дуже особисте. Моя Бонні приїхала. Мій американський янгал-охоронець. Ми об'єднані дружбою вже стільки років. А от вона знову тут, у Дніпрі, мій янгал-охоронець, бла, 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 бла. Десь вже чули це? Знайоме. А от був такий старий його друзяка, друзяка мера Бренсон. Пам'ятаєте історію з космосом? А ще був такий Мартін Демпіс. Потім була така давня подруга Вікторі Спарц. Потім Тім Кеннеді. Таке враження, що життя нашого Бориса проходило десь в Північній Америці. Бо коли вже встиг завести таку кількість старих друзів. З'явилася, без сумніву, вона з'явилася у найважчий час. Чому? Що такого найважчого саме зараз, коли наші перейшли у наступ? Чи за кого турбується наш мер? Бо складно ще зараз у Ерефі. Її не залякали ані ракетні обстріли, ані застереження, розвідки. І тут вже питання чиєї розвідки? Мабуть, з того боку, з його інших джерел? Не зрозуміла. Ну, далі, Бонні приїхала мати для всіх родин загиблих американських ветеранів, витанчена із завжди рівною спиною та бездаганною зачіскою. Її побоюються усі американські генерали. Чого? Кого? Зачіски? Жінка зі сталевими і водночас сумним поглядом, яку нагороджена найвищою президентською нагородою, медаллю свободи, помічниця Рональда Рейгана та подруга Джона Маккейна. вона відкриває будь-які двері в Пентагоні і Сенаті. І вона ж познайомила мене за голівудськими селебрітіс. Бонні приїхала. Борис, щодня молюсь за тебе, все буде добре. Ну, це, як кажуть юристи, зовсім з її слів, бо ми з вами цього не чули і не читали в дописах самої Боні цього тексту. Чому саме тобі? Боні, я вірю, найбільш, мій янгол-охоронець. Незрозуміло. Ну і далі там таке себе посилання, як ти, кухонна шафа, тримаюсь. А це маніпуляція символами, нагадаю, тієї символи самої нескореності та стійкості українців. Якщо пам'ятаєте, це про кухонну шафу уцілілу на зруйнованому будинку, з якого надалі символ нескореності став ось цей порцеляновий півник. Так, так що поєднує усіх цих осіб. Далі. Перше, це вони всі американці. Походженням американського, як з'ясувалося, об'єднує декілька рис. Вони є спонсорами або амбасадорами фонду TAPS International. Вже давно. По-друге, Цікаво, вони всі є прихильниками або членами республіканської партії США, яка жорстока простазіть проти чинного президента США, який, в свою чергу, підписує документи на фінансування постачання такої нам необхідної для України зброї новітньої зброї, тих самих хаймерсів, наприклад. До речі, якщо ви гадаєте навіщо стільки, начебто, особистих емоцій у нашого мера, дрібних деталей, все дуже просто. Це також Найголовніший принцип маніпуляції: багато слів, багато емоцій, відсилання до суспільних цінностей та болючих питань це все і використовує наш заслужений журналіст, історик, релігієв, градоуправитель та підзвітний голова головного візіонера. І наприкінці кожного такого домашнього душевного посту є завжди продовження. Продовження яке? Яке таке саме? Так, ви не помилилися. Це реквізити фонду ТАПС. Завжди. А ні. ні. Ще інколи є реквізити другого іншого фонду Фонд оборони країни. При цьому також волонтерить зараз вся країна. Це при тому, що незрозуміло, у нас в місті волонтерствуючий мер чи мерствуючий волонтер, Дніпровський гібрид. Мабуть, це саме те, що мали на увазі росіяни, кажучи про біологічну зброю в Україні. Але продовжимо розглядати фото з мером в оточенні гарних дівчат. Ось американка, а ось і знайома дніпрянам Юлія Дмитрова, також з відомими символами у руцях. А на американській панянці взагалі знайомі патріотичні стрічки. І взагалі то, як подивитися публікації в ЗМІ, то складається враження, що крім декількох персон, які піаряться за бюджетні кошти наших містян, більш ніхто в Дніпрі не волонтерить. Виключно, шановні панянки, Катерина Чиш, Юлія Дмитрова, Одарка Біла та ще пару тріку на підхваті. Все, як пам'ятаєте, коли ще була така Єніка Мерило, Марило, пам'ятаєте, креативна особа, прогресивна в лапках проекти, також щедро фінансувались свого часу з міського бюджету, але це було в іншій реальності, мабуть. Тут, до речі, ще питання і до Дніпровської. Військової адміністрації. Бо як ми пам'ятаємо та знаємо, на початку війни всі гуманітарні вантажі надходили саме до обласної військової адміністрації, а потім відвантажувались отримувачам. Але для благодійного фонду ТАПС та благодійного фонду оборони країни були виключення, там кошти та вантажі надходили прямо, прямо до фондів. Якщо пригадати скандал з вимаганням відкату за отримання авто для фонду Повернись живим. Та скандального Бутусова, який Яра клеймів цей фонд та особисте хамство нашого ласкавого мера в телефонній розмові з Тарасом Чмутовим, є питання, яких саме волонтерів і як підтримує в цих незрозумілих процесах очільник Дніпра. Та все це видавалось би місцевою такою мишиною, метушнею, як би не обсяги, обсяги фінансування цих фондів. Адже, окрім того, що всі ми бачимо у ЗМІ, всі ці заклики донатити та допомагати армії на рахунки саме цих двох організацій, особливо фонду ТАПС, куди йдуть величезні кошти від американських та міжнародних, не тільки фізичних лиць, а ще і від корпорацій. Далі все тане в їх туманних звітах цих фондів на сторінках в соцмережах. Кількість намальована красиво, але ж це тільки намальована, чи ні? Чи саме так виглядає фінансовий звіт благодійного фонду? Уявляєте собі, які в них перспективи? Тож розуміємо, чому у нас мер так активно волонтерить? Мабуть, тому. Так, далі тема: штаб, оборони та вантажівки. Але ж повернемося до інформації. На другому місці за обсягом висвітлення у ЗМІ за наші бюджетні кошти, допомога армії нашою мерією, закупівка вантажівок. 500, 600. Ну незрозуміло, заплуталися. Наші основні благодійники з Дніпровської мерії та Лондонського офісу вже заплуталися давно у цифрах. Хто ж їм винен? Треба ж було всі змі та всі вантажівки, які вони віддавали, фіксувати. А так, таке собі уявлення, що декілька десятків одніх і тих же самих авто. Гроші ж на ЗМІ є на висвітлення діяльності близько 30 мільйонів гривень. Ну, це не суть. Головне, що нам навішують армії потрібні вантажівки і крапка. Збираємо гроші. Це взагалі оксюморон. Якщо пригадати постанову Кабміну, і начебто всім в Україні це зрозуміло, коли є гроші у громади, можна донатити на рахунок ЗСУ. Але в Непроській мерії з цим не згодні. Ну як же можна так відпустити такі гроші? Ні за що. Краще звинуватити Київ та головнокомандуючого, а також міністра оборони та взагалі всіх у вредительстві. Ну, чуєте, звідкіля ці вітер? Знайомі ж слова. Та головний лондонський стратег вже не особливо стримується у своїх дописах. От і лізе з нього ось це все совкове жлобство. Так, голова такого собі цивільно-громадського штабу оборони, про фейковість якого ми вже неодноразово роз'яснювали, нестримна рветься. Рветься не тільки до коштів та військового оснащення, а й взагалі до тих питань, що мають становити державну таємницю Військові питання, доступ до якої, до речі, він ніколи не отримував. Ось ці документи. Корбан до держтаємниці не причетен. До речі, органи місцевого самоврядування. Також не мають власних грошей. Це гроші громади. Ладно, не будемо вигадувати найгіршого про співпрацю з ворогом. Зупинимось на тому, що закупівлі в оборонній сфері це також дуже фінансово ємка сфера та об'ємні закупівлі. А тому має бути об'єктом пильного інтересу нашої Дніпроради. Бо хто контролює весь Дніпро? Навіть не озвучую. Навіть не озвучую, а вже ж. Зрозуміло, контролює весь Дніпро, бо у Раті, І тільки він має візію, як перемогти українцям. От і з'являються по черзі заклики. Заклики збирати на вантажівки, пости про те, що в армію передано, надано, відвантажено. Але от халепа. І тут постають питання: а чому ж ми бачимо на 500-600 автівок? А що нам взагалі показують? Здається, ця кубка з пари десятків авто відвідують, ну, віддувається за всі 500 чи то 600. Та і воєнні, які їм начебто передали, не дуже схожі на реальних. Якісь дивні шеврони в них та дивні коротесенькі шкарпетки. Може, в них так більш зручно? Може вони йшли у комплекти до цих бушних автівок? Незрозуміло. Подивіться, будь ласка, та задайте самі собі такі питання. Зрозуміло, чому ця тема майже лідер в місцевих змі. Нам да. Але ж є і третя тема. Це невиплата заробітної плати працівникам комунальних структур. Комунальники, болюча тема. Тобто, як каже наш мер, тримайтеся, грошей нема, але ну, не для всіх. Пам'ятаєте фразу північного Оленя Медведєва, що стала свого часу мемом: грошей нема, та ви там тримайтеся. Ось і наш Філатов вже її підтримав. Ну що ж, наш мер і тут перейняв досвід тієї сторони, бо там же ж не дурні сидять, як він казав у своєму інтерв'ю та співпраці з депутатами. І тому для пересічних трудяг нашого міста такий собі люб'язний мер також присвятив цілий пост у соцмережі та розогнав його, як завжди, в тих ЗМІ, що на бюджетних дотаціях. Пост пояснити трудягам, чому їм не платять, можна також через проплачені ЗМІ. Ну, на наші бюджетні кошти. А от на зарплати нема. А на оплату довготривалої відпустки найулюбленішого зама з комунального господарства Михайла Лисенка є, кошти є. Це понад 230 тисяч гривень за цей час. А ви кажете, війна, війна, складні часи. Може, настає час зняти рожеві окуляри і видати візіонерами для маніпулювання. Так, до перемоги доберемося, якось доберемося. Тож, дорогі дніпряни. Ми продовжуємо зберегати критичний погляд та холодний розум і не ведемося на провокації та маніпуляції. А також завжди надаємо вам факти. Висновки робіть самі. З вами був Ростен Влади.